В Івано-Франківській обласній раді створено тимчасову комісію зі сприяння у підготовці та проведенні виборів народних депутатів 28 жовтня 2012 року. До складу увійшли представники всіх політичних партій. У засіданнях також беруть участь іноземні спостерігачі, керівники та члени громадських організацій області, представники органів правопорядку. Комісія вже збиралась кілька разів. Про те, що її членам вдалося зробити на сьогодні у телефонному режимі, нашим журналістам розповів голова комісії Анатолій Дронь. Яка мета створення такої комісії? Сприяння у підготовці чесних та прозорих виборів народних депутатів України 2012 року 28 жовтня, щоб не було порушень виборчого законодавства. Допомагати. Так, як це передбачено законом про місцеве самоврядування. Комісія створилася рішенням сесії обласної ради, опублікувала в засобах масової інформації про створення і зазначено, що всім суб'єктам виборчого процесу, громадським організаціям, хто здійснює моніторинг за виборами, надавати всебічну допомогу комісії в роботі. І якщо вони бачать порушення, ці акти також фіксувати, і чорний піар, і двійників, і клони подавати до комісії. Комісія буде належним чином реагувати, відправляти до ці звернення до правоохоронних органів, що вже і зробила, чорний піар, двійників і які клони, які були. Ну і там друге, що виявлено, що один суб'єкт, одна людина подавала від 15-16 суб'єктів виборчого процесу. І от зараз занесено прокурору заяву про скоєння злочину від народного депутата Шлемка, кандидата в народний депутат, оскільки по Тисненському району, це 84-му округу, внесено до суб'єктів, тобто кандидатів до члени ДВК дуже велика кількість двійників і клонів. Що це значить? Те, що людей немає. Забити там, так грубо сказати, місце, вони створюють під двійником чи клоном місце, або там, щоб поміняти на настояще. Ну і багато ж обсуждалося на комісії, що неправильно пройшло жеребкування з дослушанням закону України про вибори і постанови 895. Зрозуміло. Тобто на порушення, про які ви вже знаєте на даний момент, ви вже відповідно відреагували, так? Так, направили до прокуратури області. До Служби безпеки, до МВС для прийняття рішення. Вони в цей термін, це було і доручення, протокольне доручення голови обласної ради, вони повинні прийняти рішення, чи порушити кримінальну справу, чи відмовити. Якщо буде неналежне реагування, я думаю, що депутати будуть збирати підписи і скликати позачергову сесію з цього приводу, щоб довести до громадськості, що в нас в області твориться.